Добрий день, шановні вболівальники футболу і прихильники цього виду спорту. Сьогодні я хочу розповісти вам про квитки футбольного клубу Олександрія в Європейських Кубках. Олександрійці дебютували в Єврокубках в сезоні 2016-2017 року. Я нагадаю, що в сезоні 2015-2016 в чемпіонаті України футбольний клуб Олександрії посів шосте місце, але враховуючи те, що футбольний клуб Дніпро, який посів третє місце, був відсторонений у Єхва від участі в Єврокубках, його місце зайняли олександрійці. Їх дебют відбувся 28 липня. Суперником третьому кваліфікаційному раунді став клуб Хайдрук. Ось квиток з цього матчу. Гості перемогли з рахунком 3-0. Матч відповідь по суті був уже формальністю. Українські футболісти поступилися і в гостях з рахунком 3-1. Ось квиток. І Олександрійські футболісти покинули турнір. І ось в сезоні 16-17 року Олександрія посідає п'яте місце в Чемпіонаті України і здобуває право на участь в Лізі Європи. Знову, як і рік тому олександрійці розпочинають боротьбу з третього кваліфікаційного раунду. 22 липня вони в гостях зустрічаються з футбольним клубом Астра з Румунії. Матч закінчився з рахунком 0-0. Ось квиток з цього матчу. Домашній матч вони провели 3 серпня і перемогли з рахунком 1-0. Ось квиток. І завдяки цій перемозі олександрійці вийшли в раунд плей оф Суперники в раунді плей плейоф Джерев вибрав клуб з Білорусі Бате. На відміну від Олександрії, білоруські футболісти є постійними учасниками Ліги Чемпіонів і Ліги Європи. Перший матч відбувся 17 серпня в Білорусі і закінчився з рахунком 1-1. Ось квиток з цього матчу. Матч відповідь відбувся 24 серпня. І великі надії покладали вболівальники на цей матч, але тільки досвіду до не вистачило футболістам Олександрії для виходу в груповий раунд. Вони поступилися 1-2 ось квиток з цього матчу. І незважаючи на те, що олександрійські футболісти покинули турнір, вони здобули неоціненний досвід участі, який їм надалі знадобиться. Ось такий короткий огляд квитків футбольного клубу Олександрія в Єврокубках. Це все, що я хотів вам сьогодні розповісти. Я надію, що вам сподобалось. Пишіть коментарі, ставте лайки. Дякую до побачення!